Так, за підтримки батьків та вказівок тренера відбувся фінальний матч Кубку Австралії. Цьогоріч команди завітали з усієї України: Києва, Луцька, Запоріжжя, Харкова, Маріуполя та 6 місцевих колективів. У цьому році найбільша кількість місцевих команд. Черкаси за всю історію беруть участь у турнірі 6 колективів. Ми запропонували позмагатись фактично усім, хто має бажання. У першу чергу він важливий більш за все для тренерів, котрі бачать, на якому рівні знаходиться їхня команда і можуть порівняти себе з іншими колективами. Десь можливо щось підтягнути і продовжити роботу. А для дітей це свято, яке вони проводять, скажімо так, поза батьківським будинком, де вони отримують масу емоцій. У матчі за золоті медалі в всеукраїнському турнірі зійшлись Луцька, Волинь та Харківський Металіст. Першими відзначитись вдалося гравцям з Волині. У другому таймі харків'яни створювали гольові моменти. Забити зуміли після другого пропущеного м'яча від суперників. У підсумку 2-1 Луцька Волинь переможець Кубку Австралії. Для нашої команди був турнір дуже сильний. От в фіналі ми виграли. І в групі теж були хороші команди. У нас було бажання, ми грали на всю силу і виграли. Гарна команда, дуже добре грала. Ми теж боролись, грали, але так вже вийшло. Бронзові нагороди турніру поїхали до полтавської Ворскли. В планах організаторів наступного року провести 10-й ювілейний Кубок Австралії. Олена Нечітайло, Сергій Єфімов. Новини.